Головний фінансовий документ міста, за яким Харків буде жити цього року, був скоригований на останній сесії. Додаткові кошти, більш ніж 40 мільйонів, розділили між департаментами транспорту, комунального господарства та будівництва. В мерії запевняють, міські доходи зростають, а пріоритетом залишається підвищення якості послуг для людей. Саме для цього, мовляв, і надається фінансова допомога численним комунальним підприємствам, бо навіть встановлення підвищених тарифів їм не вистачає для роботи на користь харків'ян. 2,6 мільйона гривень ми виділяємо в этом решении для выплаты заработной платы работникам КВБУ, потому что все равно КВБУ не справляется с теми объемами, я имею в виду финансовых потоков, которые сегодня есть у этого предприятия. Поэтому наша задача сегодня поддерживать эти предприятия, чтобы они вышли по результатам на тот уровень качество предоставляємих услуг, які сьогодні требують харківчані. Незалежні фінансові експерти говорять, що однозначно називати подібну допомогу подвійною оплатою за роботу КП за тарифами та з бюджету, який також формується за рахунок податків городян, не можна, як і повністю перекладати фінансові проблеми цих підприємств на міську казну. Сконцентруватися тільки на одному інструменті, що потрібно дотувати комунальні підприємства, цього було б мало. Поэтому единственное, что сегодня орган местного самоуправления предложил, это такой механизм. Но в перспективе я считаю, что основным механизмом является именно переход на эффективное финансовое управление этими коммунальными предприятиями. Чтобы вот те разрывы, которые у них возникают во время платежей, чтобы они компенсировались не дотаціями з бюджету, а компенсировались фінансовими інструментами. Викликають критику експертів і інші пріоритети фінансування комунального господарства. Адже цього року на благоустрій міста грошей виділяється майже вчетверо більше, ніж на капітальний ремонт житлового фонду – 237 мільйонів проти 55. Тобто, говорять аналітики, посадовці більше переймаються своїм іміджем, який можна вдало підвищити за рахунок нових скверів, а не вирішувати важливих щоденних завдань. Це веде до аварийным ситуациям в домах, первое. Второе, вынуждают жильцов за свой собственный счет ремонтировать эти дома и сети, которые в них находятся. И таким образом жильцов, жителей города Харькова, обворовывают дважды. Первый раз их заставляют платить за те услуги, которые они не получают. І второй раз получається, що вони за свій собственний счет ремонтують ці дома. 187 мільйонів гривень. Більше, ніж на капітальний ремонт житла, утримання пологових будинків, персонал яких вирішено скоротити через проблеми з фінансуванням, влада планує витратити на себе. На думку харків'ян, це аж занадто. Без сумнення, тільки на народ. Тому що я вважаю, що народ уже до крайньої черти довели владцю. В першу чергу треба дітям уділяти внимание. У нас, как всегда, как обычно. Ну, в первую очередь, наверное, все-таки на здравоохранение. Вторая – на образование. Ну, вот. Потому что коррумпированность некоторых факультетов просто ужасает. А власть какая должна быть по счету? Где-то десятая. Вот. Потому что там еще и коммунальное хозяйство, которое совершенно разбитое, все дороги, и все абсолютно никак не реконструируется. Вот. И строительство каких-то новых жилых домов, что людям реально негде жить. Я очень плохо отношусь к нашим нынешним властям. Я считаю, что на себя они должны тратить как можно меньше. За словами економіста Наталі Внукової, з урахуванням того, що міський бюджет не є дефіцитним, 187 мільйонів у порівнянні з іншими статтями бюджету є цілком обґрунтованими. Адже для управління мільйонним містом потрібна діюча система влади. Але якщо порівняти абсолютні цифри минулого року та нинішнього, видатки бюджету на освіту, медицину, ЖКГ та утримання органів самоврядування, хоча й зростають, відбувається це непропорціонально. Незважаючи на те, що в мерії говорять про скорочення витрат на себе, з'ясовується, що витрати на освіту та медицину підвищилися на 10-12%, тоді як на органи самоврядування – майже на 22%. Якщо от такими темпами будуть постійно увеличуватися затрати на содержання органів місцевого самоуправління, то в якомусь определеному моменту це буде суттєва асиметрія по відношенню до затратам на всі остальні розходи, які несе місцевий бюджет. Тим більше, що ці гроші не єдине, що влада запланувала для себе. Так, майже 5 мільйонів буде витрачено на інформатизацію органів влади, зокрема купівлю ноутбуків для депутатів, щоб переглядати матеріали сесії в електронному вигляді. Ми зараз с вами внедряем здесь систему для депутатов, чтобы экономить средства по поводу документы вам передаем в бумажном варианте. Постараемся это сделать по
так сказати, новому, да, підходу. При цьому на інформатизацію шкіл грошей виділено в 5 разів менше, ніж для народних обранців. За бюджетні гроші, підкреслюють депутати від опозиції, влада забезпечує і свою пропаганду. Так, рішенням сесії на утримання КП «Харківські Ізвєстія» виділено 5,5 мільйонів гривень, що в 3 рази більше, ніж на утримання усіх музеїв та виставочних залів. Адже музеї, говорять опозиціонери, не роблять владі рекламу і не допомагають знищувати політичних опонентів. Кожен раз, коли піднімається вопрос о дополнительном и дополнительном выделении средств «Харьковским известиям», наша фракция всегда голосует против. Мы выступаем на постоянных комиссиях против этого. К сожалению, наше количество не позволяет повлиять на это решение, и деньги все равно выделяются. Но, тем не менее, наша четкая позиция, что это финансирование борьбы с оппонентами политическими и финансирование пропаганды за счет местного бюджета. У комунальному ЗМІ, констатують опозиціонери, повинна бути відображена точка зору всіх обранців народу, але їх позиція чомусь завжди не потрапляє до ефіру та шпальт. Марина Николаєва, Володимир Борох, Аркадій Шовський, агентство телевидения «Новости».